Не його шлях трафе. Він ще довго буде її товкти? Добре, що вона вже мертва. Що? Нічого, кажу, може тобі за півесіком сходити? Алло! Може, хто не знає, але я на роботі не п'ю. Цей хочете? У мене ще є дофіга. Ось. Ну і зря. Між прочим, риба – це фосфор. А фосфор – це очень полезно для мозгів. Фосфор полезен для тих, у кого є мозги! Жебись я знав, що у тій у рибі дуже багато солі. А солі – то дуже зле носоглоби. Гарно вопрос. Додамо трохи глюкози. Да, алло. Алло, Цезар. Ти можеш мені допомогти? Я захворіла. Вообще-то у тебе брат есть. Ти йому на мене пофіг. Ну да. А, почекай секунду. Тайсон, тут Танюха дзвонить, каже, що захворіла. Фу, а мені пофіг. Лиш би з ким попало, нашпекалось. Добре, я приїду. Діл, звісно, дофіга. Ну, приїду. Качаємо! На Айбила шлях трафив. Хороше. Погнали! Проблемки! Рішаємо! Хорошо. Ми детективи. Я Валера. Шо? Валера я. Тайсон! Хорошо! Я айтишник. Dream Team, короче. Тайсон, можеш помогти? Шо? Я дещо забула вдома, а в мене зараз два клієнти, один за другим. Можеш поїхати і дещо привезти? То що, приколюйся? Я тільки нажерся. Ну, хоч я тобі зроблю приворот на успіх. А можеш зробити такий собі отворот і нахер поворот для моєї сеструхи, щоб до неї всякі хахарі не чіплялися? Та пойміть ви, я не проти, щоб в моєї сеструхи був хахаль. Я навіть за. Тільки я хочу, щоб вона знайшла не якогось там ложка, а нормального при баблі мужика. Високого, симпатичного, толкового, з високим рівнем, як його, цього, IQ. IQ? І IQ теж. Ну, в общем, такого, як я. Ну, добре, зроблю. І стриптиз мені станцюєш? Тайсон, ти вже ся не вимахуй? Добре, тверк. Тайсон. Полденс. Давай ключі. А я двері на ключ не зачиняю. Чого? Ну, у мене стоїть ментальний сторож. Ти їдь, я його попереджу, він тебе пропустить. А що треба забрати? Кришталевий шар. А як він виглядає? Ну, дивіться. Таке кругленьке, як шар, тільки зроблено з хрусталю. Добре. Тайсон! Я тебе дуже прошу. Ніц не рухай, тільки шар. Та то понятно. Ну що, Танюх? Я зайшов в аптеку, купив все, що треба, так що зараз будемо лічитися. Не треба мене лікувати. Я довіряю дипломованим спеціалістам. Та я тобі відвічаю! Я все доктора Хауса передивився, у мене опита, що капець! Дай мені шанс. Знімай стрингалети, ге? Цезар, мені не до жартів. Не де. Добре, хвора. Піду чайник на кухню поставлю. Благодаря своєму таланту детектива я узнав, що Танюха не хвора. Залишається одне питання. Нафіга вона мене до себе позвала? Ну, то тільки одна відповідь. Вона хоче зі мною поспати.
Дітський сад якийсь, вона навіть не знає, з ким зв'язується. А чого морда така довольна? Та тут якась тілочка жіночої статі ламанула мою камеру і вирішила поковирятись в моєму фаєрволі. А чого ти рішив, що це тілочка? А бачиш, в її коді замість 3 стоїть 2 крапочки. Ну та й що? А то, що пацани користуються тире, а тілочки 2 крапочками. Як би тобі так пояснити, щоб до тебе дійшло? О! Це як пацани пісяють стоячи, а дівчатка? Ні, я з тобою згоден, що чисто теоретично дівчатка теж можуть стоячи. Але ж ніхто так не робить. Тут те саме. Слухай, а ти не думав тою своєю головою, що то може бути гей? А, так. Ну звідки ж вам знати, хто з вас гей, а хто ні? Це я до чого? Що вам за дротам все одно ж ніхто не дає? Блін. Та є в цьому домі хоч щось похоже на воду, а? А! Блін! Ну ладно. Попробую ось це. Чуєш? R2D2, що там з твоїм комп'ютером? А, та опять ця чучундра вимахується. О, я бачу, у вас тут все серйозно. Вона тебе так хоче, чого ж пищить. Ага, так, я йду до себе. Тут потрібно щось серйозніше. Слухай, то як я в такому стані піду в суд? Суд? Що за суд? Та в мене слухання по одній справі, там в суді я не можу його перенести. Чого таке? Що за проблема мала? Давай я замість тебе піду. Тим більше, що в мене судової практики в рази більше, ніж медичної, га? Юристи Бостона! Goodbye! Краще дзвоніть Солу! Час суда. Адвокат диявола 3 рази дивився його на пам'ять, знаю. Тщеславі, один із злюбленіших мною пороків. Прикинь, що я в суді буду витворювати? Цезар. Є щось таке, що ти не бачив? Звісно, є. Тебе голою, га? Слухай сюди, я тобі все розкажу по матеріалах справи, але ти, якщо будеш тупити, телефонуй мені, ага? Нага! Я ніколи не туплю, мала, запам'ятай це, га? А я, до речі, хто, адвокат чи прокурор? Короче, ви запитаєте, чого я повівся? Та того, що це така гра. Вона хоче перевірити, на що я здатний заради неї. Так що я зараз пулюю в суд, а на обратному путі зайду в аптеку. Ну, я за безпечний секс. Розумієте, така справа. В мене пропала китька. Я вже і оголошення клеїла, і притулки всі обдзвонила. А, що? Ви взагалі чуєте мене? Да, звісно. Звісно, у вас пропала кицька. Хорошо. Вам каву зробити? Так, якщо можна. Хорошо. А, плохо. Плохо, у нас кава закінчилася, тому плохо. Ну, якщо можна, просто води. Звісно. Пожалуйста.
То давайте повернемося до вашої цицьки. А, до кицьки. До вашої кицьки. Маєте її фотографію? А, так, звичайно. Ось. Ось, ось, ось. To look right off your face, bleeding like a blood of stain. То коли ви кажете, останній раз трахалася? Що? А коли ви останній раз бачилися? Коли ви останній раз бачили свою сіську? А, кицьку коли бачили? О, господи, у вівторок. А, хорошо. Не переживайте. Знайдемо. Господи, це що? У вас така реакція на мою тваринку? Походу, да. Тобто, не на тваринку, а на ваші сіськи, піцька. Тобто, ідіть. Господи, збочинець. Наді мною тільки що провели акт сексуального насилля. А можна зараз хоч 5 хвилин не говорити про секс? Дякую. Отава точно на тебе запала. Слухається справа від 28 серпня 2017 року про поділ спадщини. У зв'язку з наявними документами і фотодоказами суд має намір задовольнити позов Онищенка ЮІ і передати їй половину спадщини Архіпова ОВ. О, шикардос! Так тут же ділом, як кот не оплакав, ми ж согласні! Я Архіпов, а ці жуліки хочуть відібрати в мене половину мого майна. Давайте послухаємо, що скаже захист відповідача. А що це захист мовчить, а? Бабички в роднем роли, потім нічого їм сказати, да? Взагалі-то, молодий чоловіче, ви і є захист відповідача. Опаче, нежданчик. Так я знаю! Я просто перевіряв вашу компетентність. Ви компетентний суддя, це дуже хорошо. Так от, хочу обратитися до народа. Скажіть! Уважаємый народ, от вы что, хотели б ни с того, ни с сего завладеть имуществом цього бідного мужика, а? А вы до кого зараз звертаєтесь? До цих людей і дітей. Це діти позивача. Я думаю, вони, як ніхто інший, хочуть отримати половину статків. Тоді я хочу опитати людей з зала. Я не розумію, як це вплине на рішення суду. От ви не розумієте, а я вам зараз покажу. Це треба для слідства! Добрий день. Здрасте. Мені потрібна ваша допомога. Хорошо. Сідайте. Де? Де хочете. Розумієте, мені здається, що мій... Ходить наліво. А ви б не могли б якось прослідкувати за ним? Звісно. Це ж наша робота. Ага. Ох, щось у вас тут дуже жарко. Що? А, ви знаєте, у нас немає води, кава теж скінчилася, у нас нічого немає. Давайте до справи, у вас є його фото. Угу. Блін, здається, він ще косметичні забула. А давайте я вам його так опишу. Угу. Здається, він подібний на вас. Да. Очі теж голубі. Да. А статура... А ну, встаньте. Ну, ну, будь ласка, встаньте, встаньте. Ви знаєте, я коли просила вас стати, то мала на увазі не вас двох. А знаєте що? Не потрібно нікого шукати.
Давайте сьогодні ввечері зустрінемось з вами і поп'ємо кави. Ну, у вас ж немає тут кави, правда? Ні. Ну, в принципі, можна. Да. А я й не знав, що ти знаєш. Що? Адель! Адель, швидко, не сюди! А ти нахуй не звідси швидко, доки я тебе... Доки... Нахуй йди! Іди звідси! Ну, привіт. Довго ж ти впирався, баранчик. Привіт. Я за тобою довго слідкую. З самого дитинства. З того моменту, коли ти на декілька годин положив усі сайти уряду. Офігеть! Скільки там було міністерств? Слухай, я б не кричав так про це голосно. 16. Це було круто, малий. А твій вірус, хоч ням-ням, який жирав усе на жорсткому диску, коли його запускали. Це просто геніально. Коротше, я після цього теж вирішила стати хакером. Стала всьому вчитися сама. Ну, я тебе вітаю, ти багато чому навчилася. Те, що я зробила з тобою сьогодні, це дитячий садок. Я б сказала, навіть десята частина того, що я вмію. Ага, понятно, дякую. Скажіть, скільки це все буде продовжуватися? Ви вже опитали всіх в цьому залі. Лишилися тільки прибиральниця і я. А скажіть, а вас я можу опитати? Ні. Жаль. Тоді я хочу сказати наступне. Вставай. Подивіться в ці очі. Чи можуть вони зрадити дружині, а? Та він трахає все, що рухається. Ми зараз говоримо про очі. А про що вона говорить, я не розумію. Прошу це зафіксувати. Сідай. Зафіксуй. Пане суддя, у мене є підозра, що ці люди шахраї і не мають ніякого права на спадок мого підзахисного. Згідно з наукою, генетикою, дітям від батьків дістається колір очей, форма вух і поганий характер. Ближче до справи. У мого підзахисного карі очі, у його так званої дружини також карі очі. А у її дочки? Очі сірі, що практично неможливо. Ми б хотіли провести тест ДНК на батьківство. Ну, в смислі, не мій, а їх. Виходячи з почутого, суд продовжить слухання справи після отримання результату тесту. І ще одне, пане суддя. Якщо моя теорія правильна, ми б хотіли подати зустрічний позов про нанесення тяжкої моральної шкоди моєму підзахисному. У зв'язку з новою інформацією ми просимо перерву. Оголошується перерва. Адік! Адік, іди сюди! Адік, Адель! Я ж просила мене не рухати, у мене сеанс. Щось і стало? Це ти мені скажи, щось і стало. Подивися. Ай, курва. Ну, я завжди знала, що я тобі подобаюся, але котик, у тебе жодних шансів. А ти де які там шанси? Він опухи болить! Стоп, стоп. То може ти пив зі Слоїка, що стояв на кухні? Да. Йосип на кобилі. Скіко. Все. Що-що? Скіко, скіко? Адік мене просто дуже сушила після риби. Я ж тебе просила ніц не рухати! Що тепер буде? Ну все, тепер до нього поступатиме кров, поки його не розірве, а потім бабах і розірве. Адік, допоможи мені ж п***ця, Адік, я зроблю все, що завгодно, тільки зроби щось з ним. Ламбаду станцюєш? Навіть тверк. На, вип'єш того і залпом. Алло, ви візитки робите? Ага. А за годину впораєтесь? Шикардо, століть їх в суд за адресою. Натхненна твоїми ідеями, я взламала сервак СБУ. І рішила на цьому не зупинятися, і ламанула Нацбанк. Так що не переживай, грошей у нас тобою ціла купа. Так скажи, ти зі мною?
очах бачу, що зі мною. У мене є одна ідея. Ми з тобою хакнемо Нью-Йоркську фондову біржу. Ха. Тепер ми будемо завжди разом з тобою. Як Бонні і Клайд. Це СБУ! Руки вгору! Вогонь! Ну, та, естественно. Слухай, я з тобою повністю згоден. Але я думаю, що починати треба не сьогодні. Давай почнемо все завтра. Я знала, що ти погодишся. У зв'язку з новою інформацією, що з'явилась, наша сторона відкликає позов по цій справі. Ви побіжили! У зв'язку з тим, що сторона позивача відкликала позов, справу закрито, і слава Богу. Коротше, я зразу роздуплився, що та баба тупа афірюга. Яка була схема? Вона мотила з мужиком, потім брала дитину зі своєї арави, благо того добра в неї було навалом, подавала на імущество, попередньо підробивши документи з роддома. От така скотиняка. Шикарний адвокат, дві оголовки, третя безплатна, 50% скидка дітям, адвокат шикарний. Іначе. Да. Я вас вітаю з виграною справою. Дякую, Вадик, шикарний адвокат. Через відсутність ліцензії і неповагу до суду, я засуджую вас до 15 діб арешту. Ай, а Вадик, шикарний адвокат не нужен? Ну як? Ех, спасибо, Адік. Реально помогло. Все пучком. Але ти такся не тісся. Ну, тут таке і діло, що... Що? Відвар, який я тобі дала, має побічний ефект. Який ефект? Ну, все те саме, що у тебе було, тільки наоборот. Що? Ні! Не треба наоборот! Давай мені того, що було в банці. Хай буде так, як було, ніж так, як зараз. Та розслабся, не нервуй. Я пошуткувала. Знаєш що, Адік? Почула про твою перемогу, прийшла привітати. Ага. Конгрендулатіан, мені тут ще 15 суток відмічать. Цезар, я хотіла вибачитись. Я насправді не була хворою. Я прикидалася, тому що мені потрібно було потягнути час в суді, щоб виграти справу. Ну, не було достатньо інформації. А ти її так виграв? Та що виходить? Ти мене використала, да, як нацюрничок, да? Я просто знала, що ти мені не відмовиш. І я навіть не думала, що ти можеш бути таким. І для мене дуже цінно те, що ти для мене зробив. І... Я можу бути таким. Я... Ти що думаєш, ми отак взяли і поцілувались? Я взагалі-то думав, що ми як мінімум до цицячок дійдемо. Значить так. З суддею я поговорила, ти не будеш сидіти тут 15 суток. Все, давай, пока. Одним словом, після ресторану ми... поїхали до тебе, і ти і там трам-тарарам, да? Ні. А ми поїхали до неї, і ти і там трум-пуру-ру. Та ні. То ти її взяв чи ні, як жінчину? Ні. Тьфу, історія гамно. Так, щось і стало. Не тягни вже кота за роги. Ну що, мала, не скучала? Ви звинувачуєтесь у незаконному зламі серверів СБУ. Коли я вийду, тобі срака, козел! Сама така кончена, блін. Що ти ржеш? От що ти ржеш? Ну ти лошара! А ти не міг її спочатку взяти, а потім здати, ні? Блін! Я про це, типа, не подумав. Чуєш ти, Тейбо, секс-машинка. А ти пам'ятаєш, що ти мені все обіцяв? Адік, ти що, здіваєшся?
ту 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 ту